Этот проект называется «Ковчег Чернобыль». Он о том, что Чернобыль, вообще Чернобыльская зона, это место жизни, куда животные спрятались от человека через защиту, ну, скажем, защита от человека радиации. И роль ковчега выполняет радиация. Немножко странно, но по-настоящему. Замість культурних аїстів. Скільки минуло зим, стоїш тут завжди один, лежиш тут завжди один, невідворотно пустий. Кожен болючий крок, кожен болючий крик, кажуть, це все злий рок, гурніць кажений фрик. Навпомацьки вийдеш з нього. З чорної діри, що була колись вдома, ляжеш на чорну землю, на холодну пустку, де нічого живого не виросте ніколи, а коли й виросте, то буде тліти, і тліти, і тліти, і тліти, доки не щезне. Поглянеш у небо, знесилено, лежачи, не маючи влади над власним тілом, і там, у високому сірому небі, не буде нічого. Зараз нічого не хочеться говорити. Просто постійно можна.